сподобатися собі та іншим. Львівська фотографиня влаштовує фотосесії постраждалим під час бойових дій військовим та цивільним українцям з ампутаціями кінцівок та безліччю шрамів на тілі. Головна мета особливих сесій – показати, що будь-яке тіло красиве, навіть якщо має зовнішні недоліки, і навчити суспільство толерантно ставитися до людей, на яких війна залишила добрячий відбиток. Ці світлини львівської фотографині Марти Серко облетіли всі соцмережі та вразили користувачів. На фото не професійні моделі у глянці, а люди у шрамах з війни. Це десантник Сергій Пасечник із новонародженим сином. Ліву кінцівку чоловік втратив поблизу Ізюма. А це морпіг Ілля Пилипенко. Він мало не згорів у танку. Усе тіло військового у шрамах від опіків. А це Терен, доброволець підрозділу «Карпатська Січ». Обидві ноги втратив у боях на Харківщині. Боєць – перший герой особливих фотосесій. Я гадаю, що нам з Мартою вдалося досягти цілі, і ми можемо бачити зараз на собі не погляди відрази, а погляди захвату. А ну, ручку розставити. Так. І знову, чуть-чуть піднесли. На особливу фотосесію вперше прийшла жінка. 54-річна Вікторія Головіна впевнено позує перед фотографинею, ніби досвідчена модель. Хоч багато років служила у Збройних силах. Жінка постраждала під час ракетного удару по центру Вінниці торік у липні. Я вся горіла, на мені було плаття, воно було таке нижче колін. І була зверху джинсова куртка коротка. Я зірвала білизну. І почала бігти. Я біжу без білизни, я була оголена, я тако лягла в калюжу і почала тако себе обливати цю воду. У жінки переламана ключиця, все тіло у шрамах від уламків, вона не чує на одне вухо, а половина тіла в слідах від опіків. Психологічно був важкий, дуже важкий стан. Психологічно, бо вона, ну, ви розумієте, для жінки, ну, якось потеряти красу, привабливість, це... Чоловіка красять шрами, а жінку вони взагалі-то не красять. Ми з цим маємо жити і далі. Я так думаю, що ви дійсно правильно сказали, що буде ще гірше, і людей цих буде ще багато. Нині Вікторія свої рубці не ховає під одягом, а навпаки, відкрито демонструє. Я хочу сприйняти себе, розумієте, і хочу... Ну, багатьом показати, дуже багато ховаються, дуже багато комплексують. І я хочу показати, що життя – це така чудова річ, що не треба насолоджуватись сьогодні. І неважливо, чи в тебе є рука, чи в тебе немає руки, чи в тебе є вухо, чи ти без ока. Це і є основна мета фотосесії, розповідає фотографиня. Знімати особливих героїв Марту Серко надихнули скульптури без кінцівок у Паризькому Луврі. Я хочу показати, що будь-яке тіло може бути витвором мистецтва. А друге – це питання інклюзивності і те, щоб у нас все-таки проявлялась толерантність не тільки навіть в інтернеті, але щоб вона була і на вулиці. Мені хочеться якось емпатично повспівпереживати. І я думаю, що це от такий більше психологічний сеанс для нас обох. Фотосесії з особливими моделями – це колаборація з благодійним медичним проєктом «Неопалимі», який лікує рубці та опіки постраждалих. І ця фотосесія, вона фактично лежить в основі інформаційної кампанії. Показувати масово людям, як це виглядає, для того, щоб умовно викликати звикання, для того, щоб нормалізовувати це явище, в принципі, в суспільстві, бо на перший погляд, особливо в людей, не дотичних абсолютно до цих речей, воно може викликати страх, в поодиноких випадках огиду. Героями фотосесії є не лише військові, а й цивільні, які постраждали від російських агресорів. Марта Шикулевен, Радіон, Львів, 5 канал.